З Ігорем Яворським ми зустрілися на центральному стадіоні Тернополя. Розповів, як починалося футбольне життя. Футбол я прийшов маленьким хлопчиком, мені було 13 років. От, і попав я до прекрасних тренерів. Це Красношапка Віктор Миколайович і Білоцерківський Володимир Каєвич. Це ті люди, які навчили мене грати в футбол, навчили мене, мабуть, в спорті терпіти. Спочатку були колектив фізкультури, це футбольний клуб «Сокіл Львів», де я почав молодим виступати, мені було 17 років. У 1977 році Ігоря Яворського запросили у Підгаєцьку Ниву. Ми грали на кубковий поєдинок з Нивою Підгаєць. Як сьогодні пам'ятаю, Потупа Іван Михайлович запросив мене Підгайці. Для мене це було нове, тому що я вважав, що я не можу полишити Львів, тому що в мене були особисті там проблеми. Він приїхав на другий день додому в 7 годин ранку і практично з постелі мене підняли, і мати дала добро, і я поїхав в Підгайці. Так почалась, мабуть, моя історія, яка пов'язана з Тернопільською Нивою. За Тернопільську Ниву Ігор Яворський зіграв 272 матчі і забив 152 голи. Потім працював у команді граючим та головним тренером. Спортсмен пригадує. Я як сьогодні буду пам'ятати матч Ставрів Сімферополі, коли президентом клубу був Коваль. От, в ці ворота от в ліві, 93-я хвилина, додатковий вже час йде, 0-0 рахунок, яка очки на віз нового золота, йде подача, я головою забиваю м'яч вправо від воротаря верхню дев'ятку, а Коваль стояв за воротами. Він мав парік, цей парік злітає, він біжить по задній цих воріт, обнімає, пригає, цілує. Це, знаєте, десятки тисяч людей аплодують, кричать, підтримують. Ігор Яворський каже, свою кар'єру футболіста завершив перемогою над київським «Динамо». Ранком на базі стою і бабінчику Іру кажу: «Ігор Дмитрович, ти знаєш, мабуть, буду закінчувати футбольну кар'єру, вже 37 років, дуже важко вже і тренувати, і виходити на футбольне поле. Кажу, давай ми проведемо матч з київським «Динамо». Він так на мене дивиться, сміється, каже, та получимо 5 штук, буде тобі проводи. До початку матчу не було батька, а коли я вийшов на поле, дивлюсь, лисина світиться. А він, коли приїжджав на футбольний матч зі Львова, ми завжди перемагали. Я, як сьогодні пам'ятаю, проход по правому флангу, подача, і щук головою забиває. І як кажуть, 20 тисяч людей просто в восторзі. З 1997 по 2015 роки Ігор Яворський тренував професійні футбольні клуби. Розповідає про відзнаки, які отримав. Значок майстра спорту України, який я був нагороджений за розвиток тернопільського футболу. 20 років було Федерації футболу України, був нагороджений золотим значком Федерації футболу України. Людина року 2013-го. Це також нагорода командна, хоча вручали її мені. У Всесвітній день футболу Ігор Яворський каже. Можу сказати одне, таких фанатів, таких вірних болівальників, як в Тернополі, я не бачив ніде. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.